Підсудний не є засудженим, тому замість загратованої клітки – броньований акваріум. Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! Аби нагадати громадянам про презумпцію невинуватості, судова система вирішила зробити ремонт. В апеляційному суді Хмельницької області для зручності усіх сторін процесу і дотримання норм прав людини відкрили нове приміщення. Не спіша, бо ми маємо. Тут слухатимуться виключно кримінальні справи, тож підсудних більше не водитимуть у кайданках коридорами. Це зроблено для зручності, щоб по коридорах апеляційного суду не водили в наручниках затриманих. Спеціальний автомобіль підвозить, зразу заходять в приміщення спеціальне, заводять в зали, де абсолютно немає контакту з населенням. Щоб не було таких, знаєте, якби тортур. Товщина цього скла 18 мм, десь 3-4 слої, я конкретніше не можу сказати, скільки є. Ми його замовляли у Харкові, спеціально нарізали. Таких загорожень в апеляційному суді є два, якщо ви бачили в меншому залі. Загальна вартість біля 80 тисяч гривень. Дві судові зали з броньованими акваріумами, 6 камер попереднього тримання, кімнати для нарад і відвідувачів обійшлися держбюджету в 1 мільйон гривень. Передбачили навіть місце для службового пса. Охоронятимуть судовий процес нацгвардійці. Кількість особового складу, інформація з обмеженим доступом, все буде залежати від кількості спецконтингенту та їхньої небезпечності для суспільства. В цьому поверсі таких 6 камер, які забезпечують тримання певної кількості спецконтингенту. Тут все встановлені засоби відеоспостереження з певними також охоронними сигналізаціями та іншими питаннями, тому що розкривати я не можу, тому що це є певна таємниця. У Державній судовій адміністрації вважають, матеріально-технічне оновлення судів України – це черговий крок на шляху до євроінтеграції. І прогнозують, незабаром аналогічні зміни відбудуться в усій Україні. Такі умови повинні бути у всіх судах без виключення, особливо там, де розглядаються цивільні і кримінальні справи. Так що ми прагнемо до цього, хоча є проблема з фінансуванням в цілому, не тільки в нас, а в державі в цілому є проблема з фінансуванням, але ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб покращити трошки фінансовий стан судової системи, тому що так історично склалося, що судова система фінансувалась по остаточному принципі. Ми буквально за останніх років, пару років вже міняємо цю трошки психологію, відповідно і запроваджений якби додаткове джерело фінансування – це спеціальний фонд державного бюджету. Ми за рахунок спеціального фонду державного бюджету робимо перші кроки на зустріч людям для того, щоб навести хоч елементарний якийсь лад. А ще для зручності громадян в приміщенні облаштували вільну Wi-Fi-зону. Чи вплинуть усі нововведення на рівень довіри громадян до судової системи – питання відкрите. Результати останніх опитувань, які проводив апеляційний суд Хмельницької області, виявили – цій установі довіряє 71% опитаних громадян, а в цілому судам – трохи більше половини опитаних. Юлія Стафурова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.